У медиків швидкої увірвався терпець. Через низьку зарплату та погані умови роботи радикально налаштована частина колективу готова вдатися до італійського страйку, якщо до 1 березня ситуація не виправиться. Серед вимог працівників швидкої до обласних посадовців підвищувати заробітну плату, зменшити кількість непрофільних викликів, очистити адміністрацію від старих кадрів. Обласна адміністрація, обласна рада мають план, як вирішувати кризу на медицині катастроф. Відповідно, крок за кроком ми це будемо робити. Але сьогодні дати 100 мільйонів додаткових на медицину катастроф можна тільки закривши, наприклад, 3-4 інших лікарні. Так зробити ніхто не може. Оголошувати страйк, працюючи в медицині, я вважаю, тим більше в екстреній медицині, пацієнти не винні. Вони чекають допомоги. І люди почуті, які працювали. Я вважаю, що немає потреби страйкувати.